Вітаю всіх українців та друзів України. Сполучені Штати Америки надішлють до України більше систем реактивного залпового вогню. Перші 4 – це лише початковий етап. Про таке заявив Колін Кал, заступник міністра оборони США з питань політики, під час конференції з безпеки, проведеної Центром нової американської безпеки у Вашингтоні. Початок цитати. Абсолютно справедливо говорити про те, що 4 високомобільні артилерійські ракетні системи М-142 або «Хаймерс» були відправлені в Україну, поки що є лише відправною точкою. Кінець цитати. Загалом американська військова допомога до України потрапляє щоденними траншами. А сьогодні, 15 червня, у Брюсселі відбувається третє засідання контактної групи країн, які здійснюють військову допомогу Україні, під головуванням міністра оборони США Остіна Пауера, так званий «Рамштайн-3». На цій щомісячній конференції представники понад 50 країн обговорили подальшу військову допомогу Україні. Президент Зеленський описує бої як запеклі. І поки українські військові борються проти росіян за кожен метр, ми продовжуємо збільшувати безпекову допомогу Україні, аби допомогти їм захистити ту частину Донбасу. Це те, що ми робимо щодня. Безпекова допомога надходить до України щоденними траншами. Цього тижня у Європі міністр оборони Остін проведе чергове засідання контактної групи з оборони України, де він прийматиме міністрів оборони і очільників оборонних відомств десятків країн. І проситиме їх продовжувати надавати зброю і устаткування. Сам Остін Пауер заявляє, що не лише Сполучені Штати, а їх союзники та партнери готові і далі постачати до України все необхідне для захисту української суверенної території. США готові надати все і допомогти Україні досягти успіху. Але не лише це. У нас також є партнери зі всього світу, які готові суттєво допомогти Україні. Ви бачили, що ми надали значну кількість гаубиць та значну кількість боєприпасів до них, поряд з багатьма іншими речами. Інші країни також надали 155-міліметрові гаубиці. Ми і надалі будемо працювати, щоб надати українцям як можна більше, як можна швидше, щоб допомогти їм досягти успіху. Ми зосереджуємось на тому, щоб допомогти і дати їм те, що треба для захисту їхньої суверенної території. До цього слід додати, що всі експерти зазначають, що якщо раніше до України постачалась зброя радянського зразку, то зараз через її обмежену кількість у всьому світі та інтенсивні бої починається прискорений перехід Збройних сил України на натівські калібри та зразки зброї. Тим часом на Луганщині точаться запеклі та важкі бої. На півдні ворог перейшов до оборони, влаштовує артилерійські дуелі, намагається наносити авіаудари. Противник в нашій операційній зоні продовжує ведення бойових дій шляхом контрбатарейної боротьби. Активних наступальних дій не веде, укріплює оборонні рубежі. Окупаційні війська двічі намагалися нанести авіаційний удар. Вранці ворожий гелікоптер збито нашим підрозділом із переносного зенітно-ракетного комплексу, а вдень інший ворожий Мі-8 атакував річкову переправу, намагаючись обмежити наші підрозділи в маневрах. Наша авіація завдавала ударів у відповідь. У відповідь нашою авіацією нанесено 3 удари по скупченню живої сили та військової техніки рашистів на Херсонщині. Також нанесено ракетні удари по складах пального та району зосередження техніки. Подавлено 2 командно-спостережних пункти противника. Ворог зазнав значних втрат. Загалом за добу в результаті виконання вогневих задач нашими підрозділами завдано втрат ворогу в кількості 70 рашистів та понад 60 одиниць ворожої техніки, серед яких один гелікоптер, самохідна гармата «Піон», реактивна система залпового вогню «Град», 3 гаубиці 152-мм калібру, 19 одиниць броньованої, 33 автомобільні та 4 інженерної техніки. Також знищено 2 склади боєприпасів. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось.